Доброго дня усім. Хочу сьогодні поспілкуватися з приводу того, що, як завжди, почалась хвиля розгону, якийсь, як це називається, чорний піар, да, і всі ці діла. І почалася паніка у нас в українському суспільстві. В українському суспільстві, який я намагаюсь, щоб ви зі стану аборигенів з скляними бусами нарешті вийшли в якийсь простір, де існують і мешкають, я не знаю, і функціонують ці нормальні люди. Но без когуцтва у нас ніяк. І почалося. Почалися дві теми. Перша, який теж байв агент ФСБ, знову, від людей, які особисто мене не знають. Чомусь вони не хочуть поспілкуватися з моєю мамою чи братом. Вони не хочуть поспілкуватися з моїми друзями, хто мене знає. Вони не хочуть поспілкуватися з жодним американцем, хто мене знає. Вони ні з ким не хочуть спілкуватися. Вони йдуть в інтернет і починають звідси натягувати увесь негатив. А Наливайченко його об'явив таким. А Наливайченко це що? Це хто такий? Хто такий Наливайченко? Чи це чесна людина, яка доказала, що вона чесна? Яка доказала, що вона не бреше? Ну, нормально, зате нас це устраює, да? Що там ще? Миротворці Ташбаєв. Да, Ташбаєв миротворці. Бо його туди помістили, коли Ташбаєв сказав якісь слова підтримки на адресу Саакашвілі. Причому сам адептом секти Саакашвілі, як ви називаєте, я не є. Я абсолютно незалежна людина. Що ще у вас там пучить і ковбасить? Я дуже проста людина. Я нічого не ховаю. Ви можете побачити мій гараж, ви можете побачити мої байки і моє життя. А ви до цього не звикли. Ви звикли до того, що якщо якийсь полупроводник, то це повинна бути загадкова особистість якась. Якась загадкова особистість з таким ореолом слави над ним. І щоб ходили якісь навколо нього охоронці. Оце ви сприймаєте, оце по-вашому, оце кугутство ваше, дебільне. А простих людей ви не сприймаєте. Далі, ці тергромади пішли зараз розганяти, що Ташбаєв такий поганий, хоче змінити Конституцію. Це все, це він наше право на тергромади, це я не знаю, що він зробить. Ну якщо ви дурнуваті, то я не знаю, що з вами робити. Ташбаєв каже про зміни до Конституції, які нададуть більше прав, більше повноважень, більше влади територіальним громадам. Ташбаєв каже про зміни до правоохоронних органів, коли місцева поліція буде підкорятися місцевим територіальним громадам. Тому що ви будете обирати очільника поліції, ви будете обирати прокурора місцевого і ви будете обирати місцевого суддю, а не хтось з Києва вам буде їх надсилати. Скажіть мені, шановна пані, хто там Ріма Білоцерковська і все це шобло ваших тергромад, які поплутали причину зі слідством і бігають, і вважають, що якісь тергромади українські цих людей без грошей, без нічого зламають хребта олігархату, як ви кажете, оці ваші більшовицькі мрії. Скажіть, будь ласка, ви тупі чи що з вами? Ви не чуєте, що Ташбаєв вам каже? Ташбаєв вам каже, що я хочу, щоб ваші тергромади запрацювали так, як працюють тергромади в Сполучених Штатах Америки, де вони працюють. Де в них є влада? В ваших тергромадах нічого нема. Лише декларативні заяви в Конституції. А механізмів важелів у вас немає. Ташбаєв вам каже про те, щоб зробити ці важелі. Ви що, тупі? Ну тупі кугути, тому у вас нічого не виходить. У вас нічого не вийде, якщо ви будете нікого розумних людей не слухати, а намагатися свою кулібінщину, цю, свої мрії, які ніколи не здійсняться. На дітей подивіться, нехай вам стане соромно перед своїми дітьми. У мене вже сил не вистачає вам щось пояснювати. Ну як можна бути такими тупими? Ви що, не розумієте, що людина вам каже? Do you fucking understand words that coming out of my mouth? У нас в фільмах так кажуть. Ну це комедійник якийсь. А у вас в житті це. Як з такими людьми можна щось здобути або здолати? Я не розумію. Як? Чому ви такі тупі?
тупі? Чому ви такі забиті? Чому ви обговорюєте знову особистість Ташбаєва? Та Ташбаєв – це проста людина. Проста людина, яка сяде ось на той байк, що позаду мене, та поїде вшановлювати меморі, пам'ять тих, хто загинув. Тому що ви їх забуваєте. Як аборігени. Я таку тупість, таку реакцію тупих людей, якесь одоробла, яку читає аж 250 людей, натягує з інтернету все лайно про мене і починає про мене розказувати, як якийсь мій біограф чи якийсь спеціаліст. Вона ще вчора навіть не знала, хто такий Ташбаєв. Їй рвануло сраку з-за того, що там було 388 репостів за одну годину. І все. Хіба ж таке може бути? Вона ж не розуміє, що може людина каже речі, які люди сприймають так, що їм хочеться репостнути. Це ні. В них все продано і все заказано. Тому що вони брехліливі, продажні потвори по своєму життю. Тому вони інших порядних людей міряють своїми мірками. Вони не розуміють, як людина може бути чесною чи порядною. В них такого нема в їхньому світі нещасному. Маленький світ маленьких людей. Повторюю ще раз для особо талановитих. Поки ми не зберемо Конгрес за межами України, поки ми на цьому Конгресі, як народ України, згідно Конституції, згідно 5 статті, не визначимо, заслухавши людей, що потерпіли від терору, коли вас ставили останнього разу на коліна? Коли вам вдягали чорний мішок на голову? Люди, які повинні захищати закон. Якщо я зробив щось не так, шановні, які лайно мене обливають, чого мене не привели до суду? Якщо я агент, чому мене так звано депортовано в Сполучені Штати Америки? У вас є якась елементарна логіка? І чому депортовано за мій рахунок? Чому я купив собі квитка та полетів? На ці питання дайте мені відповідь, будь ласка. Палата номер 6. Конгрес треба скликати. На цьому конгресі прийняте рішення, що у вас організації є злочинними. І з цієї причини їх треба позбавити монополія на насильство. Треба розставити баланс влади. Ви не розумієте, чому Америка могутня? Тому що в них існує баланс контролю та влади. Народ може контролювати та впливати на свою владу. А у вас ви нічого не можете. Ось чому проблема. І все, що каже Ташбаєв, давайте встановимо баланс. Давайте встановимо чесний баланс між народом і владою. Тоді влада запрацює, якщо можна так сказати. Ви ж бігаєте, кричите, треба ж змусити їх, треба змусити. Як ви їх будете змушувати? Прапорцями помашете? Да. На сірово до ваших прапорців, що там йому? Як ви вважаєте? Що на сірово до ваших прапорців? А таких на сірових 100-тисячна армія. 100-тисячна армія ходить. Весь берег Дніпра позабудували. Ну нащо Ташбаєва слухати? Нащо нам ідеї, як всім нормальним людям? Всі нормальні люди дають кредит довіри. Чомусь, коли я в перший раз зустрічався з Маккейном, він не став так від мене подалі і так, ой, я не знаю, хто ти такий, дай на погуглю, хто ти такий. Ні, чомусь людина підійшла, потиснула мою руку одразу. Тому що вона мені надала кредит довіри, як всі нормальні, сучасні, виховані люди. Якесь одоробло біжить, шукає там страшні якісь фотографії, якісь там теж якась журна шлюха на моїй зустрічі в Черкасах. Сидів на стульчику, я перед людьми виступаю. Позаду якась символика, там якийсь там герби, якийсь там, я не знаю, вінки. Я виступаю перед людьми, дивлюсь, щось він на стулі цьому все діти не може. А він аж зліз отак сракою, щоб знайти такий кут зору об'єктиву, щоб сфотографувати Ташбаєва, щоб позаду за головою був вінок, як у пшонки якогось.
Це якоюсь гнидою треба бути. Перший раз ти бачиш людину, перше, що ти хочеш зробити по відношенню до цієї людини, гівно якесь, і виставити в інтернет. Це нормальна людина. І цьому одороблу, та ж бай всіх і зусиль витрачає, щоб цього підараса життя покращити. Бо воно за копійки, за 2000 гривень там живе в тих Черкасах. Шановні! Я не вимагаю поваги до мене. Майте повагу до моїх вчинків хоча б. Ось мій гараж, ось мої мотоцикли, ось мої речі, ось я перед вами. Що не так? Який Медведчук? Вже якийсь Рубан Медведчук вже пишуть. Я вже пов'язаний з якимось Рубаном Медведчуком. Ще якась херня. Ви дебіли. Перед вами нормальна людина планети, яка заробляє 7,5 тисяч доларів на місяць. Проти ваших 300 доларів. Тому ви не розумієте, у вас срака рветься. Я хочу, щоб ви стільки заробляли водієм вантажівки. Я хочу, щоб ведучий телебачення заробляв, як ведучий телебачення в Сполучених Штатах. Скільки ведучий телебачення лідіруючого каналу в Лос-Анджелесі або в Нью-Йорку заробляє, ви знаєте? 12 мільйонів на рік зарплата ведучого, телеведучого. Скільки заробляє поліцейський сват, ви знаєте? Ваша срана поліція особливого призначення, київська, блядь, заробляє аж 11 тисяч гривень на місяць. Скільки це? 400 доларів? Сват на старт 80 тисяч доларів на рік. На старт, молодому рекруту, який тільки там прийшов з поліції або з морської піхоти, його ще будуть навчати. Ви дебіли? Я хочу, щоб ви стільки заробляли. Я хочу, щоб ви вільно жили, щоб ви перестали сратися, щоб ви перестали в кожному гімно якесь шукати. Ви не хочете цього? Чи що? Я не розумію. Пані Рима Білоцерковська з вашим шоблицем тергромадами. Скільки ви будете кугусом займатися? Та ж Баєв хоче конституцію змінити. О, ла-ла-ла, бла-бла-бла, все. Наші тергромади тепер взагалі нічого мати. Ви що, дебіли? Чи що з вами не так? Чи ви вважаєте, що якийсь дядя з Києва повинен до вас їхати в вашу Верхотоківку і встановлювати там правила? Ні, Ташбаєв так не вважає. Ташбаєв вважає, що ви, як мешканці цього міста, району, я не знаю, території, ви повинні збиратися і встановляти, яка у вас буде палесі. Будуть закони унітарні, державні, які не можна порушувати, які захищають країну як цілісну, да? І територіальну цілісність, як державу. Це в кожній нормальній функційній країні. А після цих законів ви можете встановлювати свої, які вам подобаються. І поліцейський начальник, якого ви обираєте як тергромада, він вам підзвітний. Це вам не подобається, це теж бай вам загрозу робить. Та ви якийсь, ну я не знаю, ну що з вами? Вам ліки треба? Скажіть, які я пришлю з Америки справжні, не розбадяжене мукою, цукром та крейдою, те, що у вас в аптеках продається. Що вам, лікаря треба? Ну, з лікарем не знаю, лікарі дорогі. Бо лікарі у нас, кожен лікар в Штатах мільйонер. Кожен лікар в Штатах мільйонер. Ви розумієте це чи ні? Як ви мене дістали вже? Ви якісь... У вас тупий спротив тому, щоб вас до якогось світла довести. Ви що? Що з вами? Ви ж розумієте, що ви не просто так в цій сраці опинилися. Ви ж розумієте, що те, що тут, повинно в першу чергу. А те, що в Верховній Раді чи на Банковій, в другу. Ви це розумієте? То будь ласка. Вже почали розганяти, який теж байв агент. Ви придурки. Агент, який сидить за кермом вантажівки, да? Два роки чи скільки я вже сижу. Бо це мені дозволяє їздити по всьому світу, коли я захочу. Це єдина робота. Хотів би, сидів би в офісі Маккейна. Хотів би, сидів би в Конгресі кожного дня був би. Якби захотів, я не хочу цього. Бо це дедикейшн, там постійно повинен сидіти. Я не хочу, мені треба подорожувати. Я не знаю, що робити з цими людьми. Соня, що ми будемо з цими людьми робити? Скажи мені. Say hello. Ти приїхала в Америку з... Нікополю? Ага. З Нікополю. Завшивлене дитя було. В дитячому вашому будинку завшивлене було дитя. Вши тут вимивали.
Що ви мені зараз розкажете? І не можна нічого зробити, тому що там чекають на хабаря. Вони чекають, а, американці, ну, 1025-45 знайдуть. Та за лупу, я вибачаюсь. Нічого ви не отримуєте, хапуги. І доля цієї дитини, кому вона важна? Якимсь американцям, які навіть чужі, ніякого біологічного зв'язку. І ці хапуги сидять, це ж ваш генофонд, це ж ваша дитина. Падли, ви тільки гімном себе обмазали і всіх інших можете мазати. Дебілоїди. Коротше, нормально всі люди, будь ласка, ви мене почули. Ви побачили, як ставлять людей на коліна? Ви побачили? Ви, коли вас заарештовували останнього разу? Ви в курсі, що коли вас ці так звані правоохоронці українці заарештовують, вони всі кармани у вас вивертають? Там дехто на Фейсбуці не знається. Вони почали сміятися. Да, з метою пограбунку, з метою... Да, з метою пограбунку, тупі. Якщо ви не розумієте, коли вас заарештовують, або вбивати кудись везуть, або ще якась... Ця ваші каруселі. Кармани вичищають. Все ворують у людей. Поліція, яка заробляє аж 8 тисяч гривень чи 11 тисяч гривень на місяць. Ніщебродиці. Вони все крадуть. Ви що, не розумієте, що... Ну це не циганський табор. Я не знаю, що це таке. Цей рівень. Коли поліцейський щось краде. Це вже... Ну це вже я не знаю, що. Ми будемо цьому тлінець ставити? То, будь ласка, вставайте з цих колін, бо ви самі себе на ці коліна поставили. Вставайте з цих колін, щоб заробляти нормальні гроші, щоб можна було собі придбати все, що хочеш, і не озиратися. І щоб кожного не підозрювати в тому, що він проплачений або запроданий, бо кожен заробляє 5 тисяч доларів хоча б. Хоча б. І коли ти заробляєш 5 тисяч доларів, тобі не треба продаватися. Або під ким, там, під когось лягати, чи ще якась херня. До чого ви звикли? Весь світ ви міряєте, ви всіх людей міряєте. А, Саакашвілі, все, приїхав заробляти. Заробляти з кого? З вас? Що на вас можна заробити? Ви собі комплімент дуже великий робите. Що на вас? Людина, якої за 2 години лекції в Boston University платять 50 тисяч доларів. Що вона на вас може заробити? Тумба-юмба, скляні буси, я клянусь. Я в шоці, ви мене ображаєте. Ви мене ображаєте, що в мене українські гени, що я з вами генетично пов'язаний. Ви мене принижуєте своїм рівнем. Мені що, тепер повинно соромно десь сказати, що в мене українське коріння якесь? Щоб на мене дивилися, як на тумба-юмба з скляними бусами чи що? В що ви себе перетворили? В що ви країну перетворили? Скільки ви будете займатися маячнею? Скільки ви будете обговорювати особистість, а не ідеї, пропозиції, рішення, кроки, яка ця людина пропонує? Скільки ви кулібінщиною будете займатися? Своїми територіальними громадами? Які шлють мені, там братяці Стругацькі відпочивають, і цей Айзек Азімов. Фантастика така. Почитаєш, Боже, завтра всі за ручки візьмуться, всі будуть браття та сестри. Ну ви дебіли чи що? Головна сила, яка тягне суспільство будь-куди, це жажда наживи. Ви не розумієте, да? Ні, у вас ентузіазм. Давайте всі на суботник комуністичний. Давайте всі по лопаті візьмемо. Це більшовицьке лайно, воно вийде з ваших мізків колись чи ні? Головна сила, яка двигає будь-яким розвитком будь-якого суспільства, це жага наживи. Людина хоче жити багатше, краще, мати більше іграшок, мати більше часу для своїх якихось відпусків і все таке. Цю жагу наживи законами треба направити в правильне русло. І ви побачите, що буде з Україною. Вона економічно вибухне. Вибухне! Бо всі люди хочуть жити добре, їсти смачно, да, пити солодко. Що не зрозуміло? Ні, треба придумати якусь маячню більшовицьку. От ми за ручки візьмемося і на суботник вийдемо. От яку всі будуть працювати сумлінно, да, і всю цю більшовицьку вашу північно-корейську херню гоните, і ви думаєте, ви побудуєте суспільство. Та всеретесь ви знову. Бо ви розумних людей не слухаєте. Питання є якісь? Поки я буду заспокоюватися.
Хто мене дістав? По-перше, якесь там чмаридло, якась дівчина там, 250 підписників. Пішла розгоняти, що ти ж баїв, понатикала знову цих всіх інтернетних посилань. Мене особисто не знає. Жодного мого друга не знає. Жодного мого родича не знає. Жодного мого колеги не знає. Вона вже побігла. І те, що я в LinkedIn написав, що я є найманим вбивцем для жарту. Найманий вбивця, стаж 25 років. Ну, нормальна людина це напише, це тільки жарт можна написати. Я це не прибирав навіть, воно там залишилось. Вони знову це витягнули, російська мафія, найомний вбивця. Ну, не придурки, це для вас тестер, це лакмусова бумажка. Я тому не прибрав, щоб бачити кожного дебіла, який йде і про мене складає біографію. Розумієте? Це те ж саме, як я ствол поклав в кадрі. І дивився на тих, хто не чує, що я кажу. А що за ствол? А що там ствол робить? А чого ствол? А який ствол? Ну, тумба-юмба, ну що казати? Ствол побачили. Ось хто мене дістав. І ці, як їх ці, я так розумію, це секта цих тергромадщиків, чи як це? Що тергромадами вони, ну, тобто через раку вони побудують знов державу. Чомусь тергромади в Німеччині або в Сполучених Штатах спочатку зверху був наведен порядок і закон нормальний прийнятий, і дані повноваження, і дані частина виконавчої влади у вигляді навіть поліцейських підрозділів. Тоді тергромади в Німеччині це землі, да? Фісфалія, там, Баварія і всі ці діла, а в Сполучених Штатах це штати і каунті, тобто графства. Я в графстві зараз знаходжусь, Марікопа, наприклад. Тут свій уряд, тут свої всі діла, тут це своя тергромада. Цей уряд, це є уряд цієї тергромади. Це не штат, це не район, це нічого, це графство. Далі графство Піма, далі ще якесь графство. Зрозуміло? І я пропоную, і кажу, що ця конституція, яка у вас написана, яку вам... Баки забили, я не знаю, скільки цю дурість можна носити. Ви що, не можете сісти, прочитати і подивитися, що відповідає дійсності, що ні? Вчора один розумник з Одеси мене починає вчити, що я повинен вивчити українську конституцію, яку я перечитав вперед і назад, я не знаю, скільки разів. Він мені починає статті 140, 141, 142 територіальної громади, і він мені починає першу статтю конституції. І він красивим голосом Лівітана мені декларує, що... Україна є, мені сподобалось, демократичною і правовою. Там ще там незалежною, да, все таке, і соціальною. Да. Що значить соціальною? Що про ваш соціальний рівень потурбувалися? Я бачу. Статистику подивіться, який у вас соціальний рівень у порівнянні з іншими країнами. Недостатньо в Конституції написати, що вам належать ресурси країни. Ще до цієї статті треба докласти закони, які це закріпляють. Цих законів немає. Кругляк повезли і вас не спитали. То що, що це за конституція? Що це за закони? Що вам написало? Що тергромади у вас багато влади мають? Я сказав, один був випадок, що тергромада скасувала, якщо можна так сказати, реверс зробила, тобто в обратку. Рішення суду на надання там якихось там 100 чи 1000 гектарів в якомусь хапузі, здається, в Черкаській області. Єдиний випадок, я знаю, за 26 років, що тергромада, так що там було, там люди зібралися, там люди від силовий відпор поліції, цієї міліція тоді ще була. Це було ще при Янику. Єдиний випадок, що тергромада, ну щось зробило згідно Конституції. Де ці тергромади? Що ви? Нічого не відбувається. Бо нема у вас нічого. Бо поліція з Києва командується. З Києва позвонили і сказали розігнати. І все. І ваша влада тергромад в цей момент закінчилася. Можете плакати, можете кров витирати, можете по Фейсбуку розганяти, як вас ставлять на коліна, як вас знову побили. Но влада тергромади, повторюю, закінчилась в той момент, коли приїхав Аброськін своїми цими дебілами і почали вас бити по голові. Все, ваша влада тергромади закінчилась. Та ж Баєв хоче зробити так, щоб ніякий Аброськін нікого бити не міг. Щоб ці поліцейські ваші були, місцеві. Щоб їх начальник обирався вами, тергромадою, раз на два роки. І щоб його можна було зняти за будь-який скандал з будь-яким поліцейським. Бо він персонально, як в Сполучених Штатах, відповідає за кожного поліцейського, котрого він наймає на роботу. Він, тільки поліцейський щось не так зробив, він йде з посади.
Ось що Ташбай пропонує. Ну дебілам краще кудись полізти і понюхати якесь лайно до запаху, котрого вони звикли. Да? То вони йдуть, ця Росія, ця параша, ці двері відкриють і в унітаз цю голову втикають і нюхають, як там воно воняє в тій Росії. То ще когось їм треба. До цього у вас є діло, але до самих себе у вас діло. Ну, часу не вистачає, вже день закінчився. Поки пролистав всі посилання, поки прочитав, який там Семенченко аферист, поки прочитав, який донбасовці головорізи, як вони там вже такі важкі злочини, зараз там будуть писати все більше і більше, поки прочитав про всіх коханок Саакашвілі, поки прочитав, який Ташбаєв там агент ФСБ, і не зрозуміло. Ні, ну то херня, що він американець і постійно в Америці, але він агент ФСБ, да? От. Поки те прочитав, поки сказав, хто там не такий проводник, хто там не такий революціонер. Дивися, вже день закінчився. Вже і нема часу займатися своєю країною, немає часу займатися своєю тергромадою. Ну завтра прокинемося, завтра знову кава і пішла по кочкам. Sonia, you want to say hi? Uh-uh. Say something. You happy here? Yeah? Yeah. Бідне дитя. Вирвали з темряви. Хоч одне. One at a time. Що тут в тебе? Що це ти зробила? Це в тебе що, гольф корс якийсь, no. Чи що? Що це за травичку ти посілила? А? There's... Yeah, what is it? There's something... Mm. Нікополь, вона українською навіть не розмовляє, вона тільки російською або і трошки вже англійською почала. Хоч одне врятувало від цього свавілля. Хотілося б більше, хотілося б вас їх врятувати, ну слухайте, я ж не можу тягнути когось з води за волосся і ця людина мені очі викалує, то як я вас врятую, я не знаю. Я не великий месія, ніякий там не рятувальник, ні що. У мене працюють мізки. Я був, ну, вундеркіндом там з дитинства, да? І я просто не брешу, бо так легше жити. І все роблю за свій рахунок. Це теж не зрозуміло, да, нікому. Ніхто мені не оплачував, щоб в Вашингтон поїхати там з Маккейном. Як завжди, хтось починає під час мого ефіру дзвонити мені. О. Все роблю за свій рахунок, да. Заробляю гроші, як нормальна, адекватна людина. Yeah, what's up? I hear something noise. You hear noise? Where? There's someone called me. Just ignore it. Mm-hmm. Ти голодна? Ти кушати хочеш? Yeah. Да? Mm-hmm. А що ти кушаєш? Балоні. Балоні? Колбаса? Yeah. Okay. She likes ketchup. Вона кетчуп бере прямо з бутилки, ми її забороняємо. Вона прямо, ця бідна дитина, кетчуп бере, як жменями може їсти. От такі справи. Ось вам Ташбаєв. Дуже проста людина. Але да, дуже небезпечна для цієї системи. Хочете щось міняти? Прислухайтесь, приєднуйтесь. Не подобається? Будь ласка. Валіть колбаски. Ну що не зрозуміло? Ну йдіть там тусуйтесь. Там вже каву у вас там п'ють на Майдані і все таке. Ідіть розкажіть, які досягнення в країні Порошенко зробив. Як Іран тепер буде вирощувати ці сільськохазяйственні культури і під це бере аж 1,2 гектара землі в Україні. Ну йдіть, ну радуйтеся, скажіть, от як класно зараз буде і все. А потім я бачу ці оченята, які у вас бігають і думають, а де ж грошики взяти? Я ж бачу ці очі. Я ж в Києві, там, в інших містах, і все це бачу. А грошей нема. Бо розуму нема. Все, да, на пороха все накидали. Бізвіз зробив порох. Цього агресора зупинив порох. Все зробив порох. Ну, це нормальні люди. Чим вони відрізняються від цієї російської шобли, яка боготворить Путіна? Бо це ж Путін підняв Росію. Ні, вони не розуміють, що вони свою працю підняли Росію. Що вони своїми цими природніми, цими, ну, що в них там є, цей газ, нафта, ця
ця нафторозливна, ця колонка їхня бензинова. Розумієте? Вони цього, ні, Путін це зробив. То чим ці придурки відрізняються від тих придурків? Та нічим. Вони нічим не відрізняються. Вони знають лише на одну мову більше, і в них паспорт відрізняється. Все. Все те ж саме в тих містках. Порошенко зробив все нам. Він нам... Вони коли кажуть, який він там на міжнародній арені, лев, лев, борець за права України, Боже. Лев. Будь ласка, включайте мізки. Хлопцям, хто там на мирні протести буде ходити, так, я думаю, що ми будемо організовувати, треба просто зібрати кошти. Це газовий балончик. Ну, не те, що у вас там. Тобто пародія ота. Зараз я продемонструю. Ні, демонструвати я не буду, бо тут зараз. Ось це балончик, бачите? Оце справжнє. Бачите, що там намальовано? Це проти медведя грізлі. Грізлі, знаєте такий? Він такий до потолка і дуже великий. Оця штука проти грізлі. Я думаю, що ми ці штук... Отак воно виглядає. Да, мусора, дивіться, готуйтеся, готуйтеся. От після цього ви вже поїдете в реанімацію. Ви голови навчилися бити? Ага. Пшикати? Готов вам пшикнуть разок. Дистанція 15-20 метрів. Тобто до мусорів підходити не треба. Ну ви ж не будете до медведя, до грізлі підходити близько, розумієте? Ну, ідея зрозуміла? Хлопці, які нормальні, які ще борються, яких яйця є, а не ця вся сикота, що там сидить, пристосуванці їбані. Ось цю партію цих штук ми вам направимо. Щоб ніяке падло космонавське, ви там тільки не взабрало цільтеся, а підзабрало. Ви підзабрало цим пшикнете, все, він на день пішов. Він пішов відпочивати, в нього відпуск. Розуміло? Будемо вас захищати. Черепахи придбаємо, мотоциклетні. Де вона тут? Нема в мене в шкафу вона. Черепахи. Китайські, але вдягнув на себе, наверх футболку, наверх куртку якийсь, все, хай... Вони вже, те, що вони будуть бити, вони вже так не поб'ють. Ну, а ті, хто б'є в голову, ну, будемо бити в голову. Ну, а що робити? А що ви пропонуєте? Тергромаду зібрати і сказати ганьба? Та ні, займатися цією маячнею без мене. Я цією маячнею займатися не буду. Я вибачаюсь. Я живу в суспільстві гідних людей, які гідність є. Які беруть, якщо треба, гвинтівку і свою гідність захищають. Та й все. А не, коли вам дозволили. Ото вам дозволили там на фронті в когось пульнути, ви там навіть не знаєте, в кого ви пуляєте. Оце в герої. А назад повертаються, все, геройства нема. Язика у сраку засунули, і нікого не видно, і все. Я так не звик. Я вибачаюсь. Подвійні стандарти – це не для мене. Якщо воно чорне, воно чорне. Якщо воно біле, і не треба нічого придумувати. І не треба брехати іншим і собі. І не треба інших вважати за брехунов. Якщо хтось там з вас брехло, і для когось там $300, це я не знаю, що таке, то ну, не треба ж інших по собі судити. Якщо ви такі нещасні там, затуркали себе, то не треба інших вважати. Я не чекав, коли мені уряд дасть. Я не чекав, коли мені Кучма дасть. Я про Кучми поїхав в Штати. Я не чекав, коли Кучма зробить мені світле майбутнє. У мене вистачило розуму розуміти, що він мені нічого не зробить. Що якщо я хочу, щоб в мене щось було в житті, я повинен підірвати сраку і зробити це сам. Що я і зробив. Зрозуміло, да? І вам пропоную досвід свій, свої думки і все інше на халяву. Нічого за це мені не треба. На халяву. Якщо ця прошмандовка, яка там на мене щось пише, це за Конгрес вони вже почали. Це вже за Конгрес, ну хай розганяють. Цей чорний піар, це він навіть більш ефективніший, ніж білий. Хай розганяють. Це за Конгрес, що це Ташбаєв там якийсь знову, що вони там, шоу якесь, чи, ну щось таке написали. То слухай, приїдь на Конгрес, очолі його, я що, забороняю, чи я кажу, що я там великий провідник чи очільник. Будь ласка. Приїдь, скажи щось розумніше, ніж я кажу, і вперед. А я сяду на свій харлейчик, бачиш, воно? Сяду на свій харлейчик та буду відпочивати, бо це, до речі, не моя робота.
цього бігемота тягнути з болота. Це не моя робота, це ваша робота. Якісь, блін, дебіли. Ось вам стандартний гараж. На дві машини. В кожному домі тут. Ця хата 170 квадратних метрів. Три спальні. Окрема кімната, зала, да, по-вашому. Де телевізор. Кухня. Все ви майже вже бачили. Да? Це стандарт життя. Середньої, трошки нижче, ніж середній доход американської сім'ї. Це так званий перший будинок. Це в них перший будинок. Вони будуть купляти побільше. Ось о, гараж. На дві машини. В'їжджаєш, в'їхав в гараж, покупочки, все в багажничку, двері відкрив і пішов в хату. Воно кухню видно. Все. Стандарт життя. Температура. Кажеш, Алекса, хочу стільки. Алекса виставила. А хто вас виставляє? ЖЕК? УСББ? Хто вас там виставляє? Цей Порошенко... Пише і просить, да, давайте на 2 градуси притушено. Щоб це, щоб я тут сижу, і щоб це зараз Трамп звернувся по телебаченню і сказав, давайте усі опалення там, чи що, прикрутимо. Це, ні, ну це палата номер 6. Вас привчили вже до такого, що ви просто, ну ви не відчуваєте цю біль. Ви так звикли до цього мазохізму і садомазохізму, що я просто... Не, уявляю, Трамп зараз звертається по національному телебаченню і просить усіх на 2 градуси. Алекса, примкни на 2 градуси. В мене в хаті, моїй незалежній хаті, з незалежною системою опалення на 2 градуси. Бо ми такі незалежні від Росії. Ми жодного кубометру в 16-17 році від Росії не взяли. А у цьому Росії незалежність закінчилася. Давайте на 2 градуси прикрутимо. І діти в школу не підуть. Що це Трамп комусь сказав, так, діти в школу не йдуть, бо в нас там це не вистачило газу. Я в шоці. Діти зараз всі в школі вже, школьні автобуси проїхали. Волонтерство. Розказую, хто тут волонтерить. Розказую вам. Ну, Джеймса Кука з'їли, мене майже не вбили, ну він намагався там щось, його з'їли, а мене майже не вбили. От, а я вам розказую, що таке волонтерство. У нас волонтерять пенсіонери, бо їм дуже нудно вдома сидіти, і в них купа грошей. Їм грошей не треба. Нормальним пенсіонерам, які не бухали все життя, а працювали все життя, в них стільки грошей, бо в них цей підпенсійний фонд, ну, в них там лежить 1,5 мільйона доларів. І вони живуть на 8% від цієї суми. Це стандартна схема. 4% списується на інфляцію долара, і ще 2% для того, щоб ця сума, ну, трошки збільшувалася. І ще більше, і більше було. А потім вони це дітям, онукам в завіщанні віддадуть. Оце сидять ці пенсіонери, їм нема чим їх нудить. І оце вони по госпіталям можуть бути. От я коли пішов ногу робити, да, от зараз мені шурупиці виймали, я пішов в шпиталь в американський, сидить дідусь і бабуся, ну, років по 80, не менше. По 80, бо 60-65 – це в нас не похилого віку ще вважається людина тут. Це у вас це 60-літня бабушка, пам'ятаєте, як кажуть? А у нас це 60-річна жінка. No. І сидять вони, і все. Вони... Я приходжу, кажу, мені сказали в 9 з'явитися, в мене операція в 11, там все, зачекайте зараз. Там позвали, все зробили, записали, цю стрічку на руку повісили, і все. Вони волонтерять, вони безкоштовно там сидять. У нас волонтерять high school students. У нас волонтерять діти старших класів. В них, бо їм не треба теж гроші. Їх батьки годують, їх батьки там, вони живуть з батьками, їм не треба гроші. Вони волонтерять, вони йдуть, допомагають там в якихось магазинах, в якихось там заходах, ще що. Оце волонтерство. І у нас волонтерять люди, які переводять дітей через перехрестя. Якби я б зараз міг, я не знаю, ну на байку мені важко і тримати телефони на байку ганяти. Зараз може щось придумаю. А ні, вже запізно, вони вже перейшли всі, вони вже в школі. Коли їдеш там, школа у нас, ну школу показувати вам не буду, бо у нас школи такі, як у Насірова і цього Ахіндровського маєтки тут в Аризоні. Там, може, в Нью-Йорку школи такі трошки страшненькі. Тут школи дітям будують як палаци. Окей? І дітей переводять в школу. Переводить волонтер. В ньому така жилетка, як у вас, як у поліція комунікації. В ньому такий знак
стоп, да, такий червоний знак, як дорожний в руках, з такою ручкою стоп. Перехід, світлофори, такі, що не можна їх не побачити. І все, і тільки діточки збираються на перекресті, щоб перейти в школу. Да? Якщо їх там один, немає значення, один, два, три. Якщо він бачить, що йдуть ще, да, то він трошки почекає, збере їх гуртком, як маленьких каченят. Натискує кнопку, загорається всім червоний. А їхати взагалі можна лише 20 км в час, під час, коли школа в сесії. Теж знаки, і теж загорається жовте, попереджує, що треба знизити швидкість. І цей волонтер, свій час, він вільний час, приходить, і годинку він працює, коли вранці діти переходять тут перехрестя, їм треба перейти. І потім, коли школа session is over, волонтер приходить і те ж саме робить, переводить дітей, кого на автобусах, кого батьки на машині забирають, а кого треба перевезти через дорогу. Оце волонтери у нас роблять. Що роблять волонтери у вас? Питання, за який кошт живуть українські волонтери? Я вам зараз пояснив. Американські волонтери, які діточок переводять через дорогу, вони цим займаються 2 години на добу, а решту часу вони або на пенсії, або вони працюють десь, або ще щось. High school students, тобто люди, діти наші, молодь, вони їх батьки утримують, да? Вони в школи, старшокласники, вони їх утримують батьки. Про дідусі і бабусі, які в шпиталі мене зустрічали на реєстрації, волонтери, я вам вже пояснив, в них там все нормально. За який кошт живуть українські волонтери? На 4-му році війни. Отож бо, і не треба розказувати, який Ташбаєв продажний. І не треба мені писати. Мені один здогадався, знаєте, що написати? Він мені прислав, каже, слухай, я не хочу тебе підозрювати. Ну, хоч відверто сказав, я за це appreciative. Я, ну, дякую за це. Хоч чесно, скажімо так, як в лице, да? Тобто в приваті мені пише. Каже, ти там писав, що ти поїдеш в подорож цю на мотоциклі, щоб ушанувати пам'ять загиблих героїв. Ну, мені здається, що це ти гроші збираєш на цю подорож. Цей фонд. Розумієте? Наскільки у людей вже все, там вже все. Я йому відповідаю. Слухай, друже, я заробляю місяць $7,500. А ця подорож мені буде коштувати аж $400. Бо цей байк бере дуже мало бензину. І їжу я засушену візьму з собою і буду готувати її в цих котелках, да, на природі, біля намету і все таке інше. Це не коштує так багато грошей. Розумієте? І оця схиблена, вас навчили, що підрастія – це нормально. Ось в чому проблема. Вас навчили, що підрастія – це нормально. Тому і ця толерантність, тому і ця тупість, тому ця байдужість і все таке інше. Ну, багато людей, ну, починає щось розуміти, коли різко вже по сраці получить. Ну, значить, в нього там мізки там знаходяться, а не в голові. Значить, там доходить. Ну, що можна зробити? І цієї вас навчили, і ви інших людей цим міряєте. Ви думаєте, що всі інші люди там в Америці ще десь теж так живуть, саме за такими цими звірячими законами і все таке інше. Ось в чому проблема. Будь ласка, хто мене там буде негативно піарити, я не буду так реагувати. Це просто так, знаєте, щоб це відео подивиться багато людей, щоб, ну, трошки поставити все на свої місця. Негативний піар – це теж нормально. Мені все одно, аби ця ідея Конгресу розійшлася. Аби ця ідея Конгресу розійшлася, щоб люди зрозуміли, щоб людей вирісли яйця поїхати на цей Конгрес і взяти владу в свої руки. Повернути владу в Україні в свої руки, в руки народу, в руки, я не знаю, активістів, волонтерів, ветеранів, кого завгодно, простих людей. Таких, як я. Я проста людина. Нема в мене ніякої загадковості якогось там провідника, оцієї аури, оцієї там, да, візитки якісь, всі ці діла. Немає в мене цього. Тому що я не з племені баранів, і нема в мене ніякого вожака, і сам я цим вожаком не збираюся бути. Я вам просто роблю пропозиції, як це зробити правильно. В мене просто загострене відчуття справедливості з дитинства, і Америка її аж ніяк не затупила. Зрозуміло, да? А у вас чомусь, щоб мати нормальне
це відчуття справедливості, яке ви називаєте загострене, треба піти там, я не знаю, на фронт під якісь снаряди, і там ще пару людей небайдужих його відчувають, а всі інші мають на нього імунітет. Ну що я можу зробити? Так, добре, в мене сьогодні з цим порохоботом, цим Андрій Полтава, щось дуже там рвався, написав мені, який в нього там хуй вайвей, чи як він там цей телефон крутий, що мій айфон нішов проти його. Ну, він, вони там краще знають, в них же там, там цих, навіть менше, ніж 1.5 гектара землі Іран взяв щось там вирощувати. Мабуть, макову соломку будуть вирощувати, що вони там будуть вирощувати. О. Давайте, давайте будемо орієнтуватися на травень, не знаю, Прага, Відень, пропозиції, де краще, будемо дивитися, які приміщення. Нам треба дуже багато коштів. Ні, не наростамо на подорож 400 сраних доларів, я вибачаюсь. Нам треба зняти, ну не стадіон, ну нам треба зняти цей, як це, виставочний центр, як мінімум якийсь, щоб були конференц-рум, щоб був великий зал і всі ці діла. Нам це все треба зробити. Або як мінімум якийсь там погорілий театр, який може вміститися ще не знаю скільки людей. Але людей, я думаю, буде багато. Людей буде багато. І ці люди, я сподіваюся, нарешті зрозуміють, що суспільство повинно винути голову сраки. Це не мої слова, це американське прислів'я. Винути голову сраки, це американці так кажуть. А. І почати щось робити, тому що ну, вас все позабирали. У вас забрали все, у вас нічого нема. Ви нічого не можете. Ви не можете. Протести, якусь палку там схопити, щоб себе захистити, ви вже злочинець. Все. Вас НКВД там все чітко обробило. Давайте, збираємося. Не знаю, Прага, Відень, які пропозиції. Хтось про Литву казав. А як ту Литву потрапити, щоб через Білорусію не їхати? Або якусь Росію, чи ще щось. Білорусію ми не можемо їхати. Там половину похапають. Тож спецслужби ці російські всі ці діла. Бо вони з ними попереджують. Вони з ними там повністю... якби співпрацюють. Не можна їхати в Білорусі, не можна як в Литву потрапити. Тобто я не впевнений, що Литва це... хоча я поважаю далі, поважаю цю країну, поважаю цих людей, але я не думаю, що там в нас буде такий захист, як це може бути в Австрії, або в Чехії, або ще в якійсь країні. Давайте, будемо думати, як це зробити. Будемо створювати організаційний комітет. Будь ласка, запрошую кого завгодно. Не треба все це, щоб Ташбаєв там сидів і за вас все вирішував. Створюйте комітет організаційний. Будемо адженду розробляти, тобто розпорядок дня робочого, щоб нам зрозуміти, скільки у нас часу треба. Бо ми починаємо конгрес з того, що ми починаємо заслуховувати ситуацію в країні загально, стисло. Вона і так всім зрозуміла, але щоб це було для західних засобів масової інформації, ми починаємо там казати правду. Там не буде ніякої показухи і не буде ніякого лізоблюдства будь-яких грантоїдів. Да? Бо грантоїди, вони теж правду до кінця не кажуть, бо, не дай Боже, гранти не дадуть. Зрозуміло, да? Ми там будемо казати правду. Ми скажемо, яка ситуація в країні. Наступним ми будемо так званих запрошених гостей Конгресу запрошувати до виступу, і люди будуть розказувати, як їх били, як їх вбивали, як їм довелося поїхати і сім'ї свої, як вони рятували. Ви що думаєте, скільки людей мені пише там, люди валять прямо в Мексику, через Мексику йдуть і здаються американським прикордонникам, аби якось захистити себе і свої сім'ї. Це зараз відбувається, якщо ви не розумієте. Політичний терор, саме справжній. І всі ці люди, ніхто з них ніякий не сепар, нічого. Це все люди, слухайте, і СБУшники, і правосеки, і хто завгодно біжить. І патріоти, і ветерани бойових дій бігуть, і хто завгодно. Це що, нормально? Ми вислуховуємо цих людей на цьому конгресі. І ми приймаємо рішення. Ми дивимося на ознаки злочинної організації, тобто організованої злочинності. Якщо це якийсь окремий випадок, якщо це якийсь мусор від себе, там споблюжив честь мундира і все таке, це одна справа. Але якщо це поставлено на системну основу, то це організована злочинність. Якщо ця організація державна займається організованою злочинністю, то це злочинна організація. Це оголошується на весь світ. І тоді ми розглядаємо наступне питання. Ключове питання. Ми розглядаємо питання позбавлення таких державних
псевдодержавних установ, бо вони не є державними. Бо приватна лавочка Авакова, якщо хтось не розуміє, це не є Національна поліція України в тому сенсі, в чому її назва. Це приватна лавочка Авакова. І ми тоді піднімаємо питання позбавлення цих псевдодержавних організацій монополії на насильство. І якщо ми приходимо до цього питання, ми формуємо вже паралельні органи виконавчої влади. Ми повинні на цьому конгресі сформувати вже три гілки влади. Ми повинні сформувати сам конгрес, це є законодавчою гілкою влади. Сам конгрес, це є паралельним структурою до Верховної Ради, яка, я думаю, що нікого не треба питати про характеристику Верховної Ради, як вона виконує свої обов'язки як парламент. Да? Тобто конгрес, це є новий парламент. Конгрес, якщо приймає рішення позбавляти псевдодержавні органи монополії на насильство, то Конгрес починає як законодавчий орган формувати силові структури у вигляді українського Мосаду, таємної екзекюти, там чого завгодно. І приймає рішення, якими засобами і формами надається право цієї організації діяти в умовах, які ми маємо, наприклад, в умовах внутрішньої окупації олігархату. І приймає рішення також за заснування, формування суддівської гілки влади у вигляді кримінально-конституційної комісії, у вигляді Українського народного трибуналу. Ми формуємо три гілки влади вже на цьому конгресі. Кому що не зрозуміло. Ми формуємо паралельні структури. Ми скликаємо конгрес, як це зробили американці, коли вони втомилися від цього іга Британії. Ми формуємо паралельні структури, як це зробив Ататюрк. І саме так він змінив країну з якоїсь там Візантійщини, Феодальщини. На той час він Турцію зробив сучасною країною на початку 20-го століття. І ми робимо Мосад. Це те, що зробив Ізраїль, бо без встановлення справедливості і як це називається? Inevitability of punishment, я не знаю, як це перекласти. Тобто покарання, що воно буде обов'язково, як це правильно сказати. Без цього ми праву державу не побудуємо. І не треба вважати, що Ташбаєв якийсь кривавий монстр. Ні. Але без покарання злочинців, садистів-вбивць, насамперед, садистів і вбивць. Якщо хтось вкрав, я не вважаю, що людину треба полишати життя. Ця людина повинна взяти цю кирку та йти будувати українські шляхи і відпрацьовувати, що він навкрав. Але якщо людина катувала та вбивала, ця людина заслуговує жорстокого покарання за свої дії. І коли вони це робили в змові, і коли вони для цього використовували державні повноваження, які їм дав народ України, зловживали ці люди заслуговують жорстокішого покарання. Ми все це повинні зібратися, створити колективний мозок, а не кожен на себе ковдру. І кожен, я з тим не сяду, я з тим не піду, я з тим не це. І це зробити, заснувати, розпочати. І тоді щось буде мінятися. А більше нічого мінятися не буде. Всі ці варіанти мирних спротивів, які працюють в цивілізованому суспільстві, то хтось Україну переплутав з цивілізованим суспільством. Україна не є цивілізованою країною, не є цивілізованим суспільством. Так, да, всі окремо ми дуже гарні хлопці та дівчата. Але коли ми збираємося разом, там до цивілізації дуже далеко ще. Зрозуміло, так? Да? В мене все. Дякую за увагу. Розповсюджуйте відео. Це те, чим ви можете допомогти.